Виїзний брифінг чиновників на пляжі зимою. У Дніпропетровську готуються до водохреща. Зануритися в ополонку можна буде у спеціально підготовлених місцях. Зараз рятувальники обстежують дно, а комунальники посипають під'їзні шляхи. На Воронцовському пляжі побувала Маргарита Потапова. Воронцовський пляж – одне з 9 найпопулярніших спеціальних міст, де пірнатимуть віряни. Вже за декілька днів тут зберуться найсміливіші дніпропетровці, як моржі, так і всі охочі. Рятувальники готуються провести водохреще в посиленому режимі. На кожному облаштованому для пірнання місці чергуватиме по 4 людини. Всього задіють близько 40 співробітників. Працівники ДСНС запевняють, цього дня все буде спокійно. Видимо, якась Божа благодать в цьому плані є. В праздник у нас, слава Богу, нічого не відбувається. А ще рятувальники нагадують головне правило на водохреще – це купатися в спеціально відведених для цього місцях, де є люди, які за потреби зможуть допомогти. Застерігають і лікарі. Температура на вулиці нижче 0 градусів – це вже стрес для організму. Тому, аби не застудитись, треба заздалегідь готуватись до пірнання та зважати на самопочуття. У разі хронічних захворювань краще і взагалі відмовитись від купання. Существує определенний ризик для здоров'я, особливо для нетренуваних ліц, ліц старших возрастних груп після 50 років. Якщо у чоловіка температура тіла вище 37 градусів, тобто субфебрильна температура, болить горло або є насморк, теж купання в холодній воді нежелательно. На 6 облаштованих місцях для купання проводитиметься святкова розважальна програма. Будуть встановлені мобільні бані та намети, а також продаватимуться гарячі напої. Почнеться програма з самого утра. Приглашаємо всіх жителей и гостей города поучаствовать в ней, а может быть и в традиционном обряде купания, музыка, конкурсы, будет работать мобильная баня. Городяни зможуть очистити своє тіло та думки в таких місцях, як Айнде район, житловий масив Фрунзенський біля лісопарку, Воронцовський пляж, на набережній Леніна храм Іоанна Хрестителя, парк культури та відпочинку Придніпровський, що в Самарському районі, на набережній Заводській біля виходу на Косу, а також поблизу 96-го будинку та в районі пам'ятника 152-ї дивізії. Ще два місця – Монастирський острів і набережна Перемоги біля комплексу водних видів спорту. Маргарита Потапова, Данило Петеримов. Деталі.